Остаточно затверджувати списки кандидатів у президенти будуть сьогодні опівночі. Таку поспішність у ЦВК пояснюють вимогами законодавства. Адже саме завтра мають сформувати остаточний перелік усіх кандидатів. Наразі відомо, що їх у списку поменшало. Зокрема, свої кандидатури вже зняли Андрій Садовий, Сергій Кривонос та Дмитро Гнап. А вже сьогодні балотуватися відмовилися нардепи Дмитро Добродомов та Євген Мураєв.